Просто зупиніться, не призначайте тих суддів, почекайте процедури, яка має ось-ось з'явитися. І по тій про новій процедурі призначте суддів, до яких буде довіра суспільства. Під посиленою охороною поліції у столиці розпочався 18-й з'їзд суддів. Зареєструвалося 278 делегатів. Вони працюватимуть упродовж 3 днів. Планують обрати 4 нових членів ВРП і 1 суддю Конституційного суду. Як повідомили в ексклюзивному коментарі 4-му каналові, сьогодні працюватимуть довго, доки не проголосують за членів ВРП. Завтра ж мають перейти до обрання членів Ради суддів України. Щодо свого представника у Конституційному суді, то його розглянуть останнім. Тим часом під президент-готелем, де зібралися судді, сьогодні влаштували пікет прибічники Сергія Стерненка, активісти Центру протидії корупції та Автомайдану. Закликають відкласти з'їзд. За словами мітингерів, спочатку треба змінити законодавство, щоб обирати членів Вищої ради правосуддя за новими правилами. Геннадій Друзенко, правник, з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаю вас. Доброго дня. Чи у вас є побоювання щодо недоброчесних кандидатів обраних? І який, на вашу думку, орган тут найбільш принциповий? ВРП, Конституційний суд? На чому нам концентрувати увагу, стежачи за рішеннями з'їзду суддів? Треба дивитись і на той орган. Вони дуже важливі. ВРП призначає, власне кажучи, добирає суддів і знімає з посади. А Конституційний суд – це та остання інстанція, яка може скасувати будь-який закон або його окремі положення, акти президента чи акти Кабінету міністрів. Отже, обидва по-своєму, якщо перша – це кадрова інстанція, друга – це нормативно-правова інстанція. Тому остання в усіх суперечках. Але я думаю, що проблема ж не в тому, кого призначить. Точніше, це дійсна проблема, якщо призначить відверта недоброчесних суддів. Але проблема в тій системі, що завдяки нашим порадникам, зокрема Заходу, ми зробили суддівську гілку влади настільки незалежною, що вони наразі незалежні і від законодавства іноді, і від власної совісті, і навіть від здорового глузду. Як людина, яка часто ходить на справу, засідання у справи Шеремета, ну це моє враження як правника, який вчився в хороших американських, британських і німецьких університетах. І тут же проблема не в персоналіях, пікетує Раду суддів. Ну, поміняють одніх на інших. Ми бачили, як формували Верховний суд. Верховний суд формували там за Порошенка. До нього довіра така сама, як і до інших суддів. До антикорупційного суду вже з західними партнерами формували. Довіри немає. Тобто, насправді, тут без політичної волі, без призначення в ручному, якщо завгодно, режимі, людину здатну реформувати систему, нічого не зробиш. Так трапилось свого часу в Америці, так Аденауер призначав перших суддів постнацистській Німеччині, так Гавел добирав в ручному режимі перших суддів Конституційного суду в Чехії. Тобто, і я думаю, що тут навпаки потрібна зворотня логіка, що спочатку суди завойовують довіру, а потім ми їх робимо незалежними, наділяємо додатковими повноваженнями. Тобто тут президент має взяти на себе відповідальність і сказати, я відповідаю за суди, я роблю ставку от на цього, цього і цього, і якщо вони скурвляться, то наступного разу не обирайте мене. Так хоч буде логіка демократичного покарання. Ну, обирають все одно суддів конкретні органи, зокрема, якщо ми говоримо, я б хотіла про Конституційний суд сконцентруватися, там конкретна ситуація, і одну людину мають обрати на цьому з'їзді суддів, так? І добрала... Загальна квота з'їзду суддів 6 чоловік, вакантна посада за їхньою квотою наразі один суддя Конституційного суду. Так, і вже добрали 7 кандидатур на цю посаду. Рада суддів, здається, оцю першочерговий добір зробила. Є 7 людей, з яких обиратимуть одного, який займе цю посаду. Чи ви цей список вивчали? Ні, весь список не вивчав, але з деякими суддями навіть знайомі. Як мінімум, як на мене, там є ті, хто заслуговує щонайменшу повагу. А те, що їм закидають, наприклад, ЦПК, що жінка, як там вони писали, перебувала в Росії під час війни,
Ну, так у нас не заборонено перебувати в Росії. Я так розумію, дружина одного з кандидатів перебувала в Російській Федерації, так, і в Криму, анексованому, окупованому. Дивіться, чи, на вашу думку, тоді просто з цього списку, якраз я на матеріалі цього ЦПК, вони до кожного висловили свої там претензії і, ну, там, якісь критику, так? Чи ви бачите серед цих сімох тих, хто гідний посісти цю посаду і на кого робити ставки по прізвищах? Ну, я ж не суддя, я не буду тиснути на з'їзд суддів. Але я знову ж таки кажу, що ЦПК іноді загралась в свою, знаєте, караючий меч антикорупціонерів. По-перше, основний принцип права – ніхто не відповідає за своїх дітей, чи повнолітніх дітей, чи за свою жінку. А по-друге, якщо ви виходите з Харкова з поїзду,